Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Авіаударів ворога зазнали населені пункти Стрілеча Харківського району та Кутлярівка Куп'янського району. Під артилерійським вогнем минулої доби перебувало місто Куп'янськ. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Купанка Ізюмського району повністю знищено приватний житловий будинок. Ще два будинки знищені частково. Попередньо без постраждалих. У селі Семенівка Чугуївського району ворожим обстрілом пошкоджено заклад освіти. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу. Пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, за добу не було. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 75 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати угрупування військ для прикриття кордону. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Солов'єва та Олексій Муравйов, Харків, новини. Цієї ночі окупанти обстріляли Нікополь Дніпропетровської області. За даними ОВА, люди не постраждали. Атакували і Харківську, Херсонську та Запорізьку області. За останню добу ЗСУ мали успіх в районі Кліщіївки Донецької області, а також біля Вербового та Новопрокопівки Запорізької області. Про це повідомляють у Генштабі. Також на Бахмутському напрямку росіяни безуспішно намагалися атакувати в районах Ягідного та Богданівки. А в Запорізькій області ЗСУ мали частковий успіх в районах Вербового та Новопрокопівки. Там вони витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. Україна отримала від Сполучених Штатів Америки промислові 3D-принтери, за допомогою яких можна друкувати запчастини до військової техніки на полі бою. Про це заявив представник Пентагону. За словами представника міністерства, такі спеціальні 3D-принтери промислового рівня були доставлені в Україну в серпні. А вже минулого тижня українці завершили навчання по роботі з цими пристроями. Україна найближчим часом отримає понад 10 танків «Абрамс», які передадуть Сполучені Штати. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Також чиновник повідомив, що танків буде більше, ніж про це повідомлялося раніше, і українські військові вже навчаються ними керувати. Росія може готуватися до атак на енергетику України взимку. Ймовірно, окупанти будуть застосовувати ракети, які виготовили цього року. Про це заявили у британській розвідці. Аналітики та експерти вважають, що цієї зими окупанти не зможуть залишити українців без світла. Але військові попереджають, що окупанти можуть готуватися до атак, зокрема, можуть використовувати шахеди. США хочуть збільшити виробництво артилерійських снарядів через війну в Україні. Про це заявив заступник міністра оборони країни-партнера. Так, за два роки планують збільшити щомісячне виробництво 155-мм артилерійських снарядів. Дійсно, сьогодні були обстріли по місту Харкову. Це така промислова зона, яка є в нашому місті. Тому лунали вибухи. Зараз там працюють співробітники ДСНС, наше комунальне підприємство, для того, щоб локалізувати усі ці наслідки, які накоїв російський агресор. Стосовно загиблих, їх немає, на щастя, але є 5 поранених. Це цивільні люди, які працювали на тому підприємстві. Вони зараз знаходяться у лікарні, і наші лікарі працюють з ними щодо локалізації цих наслідків поранень, які є в них. Це ракета С-300, яка є на у росіян, і якими обстрілювали завжди наше місто, тому це нам повинно бути обережними. Харків'янам повинно бути обережними і берегти себе. З 2007 року рятує людей Олександр Бондаренко. Прийшовши до пожежної частини відразу після строкової служби, говорить, зрозумів, що це його покликання на все життя. Мені подобається рятувати людей, допомагати людям. Я отримую це задоволення. Те, що допомагаю комусь, кому я потрібен, комусь.
За роки служби, каже Олександр, було багато різних позаштатних ситуацій. Але ліквідація пожеж у Харкові, спричинених влучанням ракет, це те, до чого не готувались. Бо й уявити не могли, що таке може статися у 21 столітті. Колись про це напишуть у підручниках, зараз же це найгостріші спогади очевидців. Дуже запам'яталось ринок Барабашова, коли горів. Це, можна сказати, наймасштабніша пожежа за площею тоді була. Початок вторгнення. Цей день для всіх українців закарбувався у пам'яті своїми особистими спогадами. Для рятувальників він теж став точкою відліку страшних реалій війни. 24 числа ми якраз заступили на чергування, і це був як звичайний виклик. Приїхавши на локацію, згадує Олександр, побачили, що пожежу спричинив страшний обстріл. Каже, гасили полум'я, а на душі була тривога від нерозуміння того, що коїться. Потім, уже як ми це все потушили, повернулись до підрозділу, і по новинам ми вже бачили, що це щось відбувається, наступає ворог. Перші дні, місяці війни було по 10 викликів щодня, розповідає Олександр. І кожен важливий. Не впоратись не можна, бо там люди благають про допомогу. Напруга щодня. Бувало, і страх охоплював, але ризик – це складова професії, каже Олександр. Коли ти прибуваєш на пожежу, то ми ризикуємо кожен раз. Ми ж не знаємо, що там всередині. Чи буде там балон, чи буде там якісь вибухонебезпечні предмети. Кожен раз ми ризикуємо цим. Але це робота, ми, окрім нас, ніхто більш туди не зайде і не допоможе тій людині. Хто як не я, з таким гаслом у серці щодня виходить кожен рятувальник на своє чергування. І певно, ці чоловіки надзвичайні. Ось вони, сучасні супергерої. І ми вдячні їм за їхню мужню працю і непохитне бажання рятувати людське життя. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Єгор Мікенін, Харків Новини. Та радіотехнічна слобідська бригада відзначила день свого створення. Зі святом особовий склад та командирів привітав мер міста Ігор Терехов. Перш за все, хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви робите, подякувати за те, що Харків сьогодні не потерпає від обстрілу. І я розумію, і на власні очі бачу, і бачу, як це нелегко, але ви це робите. Тому щирі слова подяки вам, подяка усім тим, хто робить цю справу. І хочу сказати, що без вас неможливо не захищати нашу Україну, не наступати, не перемагати. Тому разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Бійців відзначили грамотами, подяками. Окремим військовим вручили нагородні знаки. В свою чергу бійці подякували Ігорю Терехову за підтримку і запровадження проєктів, які сприяють підвищенню боєздатності бригади. Ці хлопці прикривають небо семи областей, в тому числі Харківської. Бригада виявляє повітряні об'єкти, такі як крилаті ракети, шахеди та літаки. І це, говорить старший офіцер, головна задача підрозділу. Наша задача не змінюється ніяк під час мирного часу, ніяк під час воєнного стану. Основна задача – це виявити та передати інформацію на зенітно-ракетні війська або винищувальну авіацію. Слава Богу, що є така структура, як радіотехнічні війська, яка допомагає нашим бійцям. Кожен із сухопутних військ, де би не був, знає, що таке зала, що такі ланцети. Це не лише проблема для повітряних сил, це проблема для кожного з нас. Кожного дня військові Слобідської бригади цілодобово несуть чергування з протиповітряної оборони. Бійці кажуть, що з завзяттям боронять Україну. Бойовий дух теж, як і Харків, незламний. Згідно того, що Харків і Харківщина під пильним наглядом, це правда, тому що ми несемо бойове чергування цілодобово. Все ми бачимо, все ми чуємо, про все ми знаємо, тому завчасно попереджуємо.
Ну, відповідно, вже працюємо по тому, по чому треба працювати. Завдяки цим бійцям харків'яни мають змогу спати спокійно. Завдяки ним до міста не долітають шахеди. Тож низький уклін їм від усіх нас, від українців. Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Ришко, Андрій Паколов. Харків новини. Урочистості з нагоди професійного свята фармацевтів пройшли у Харкові. Вітаючи представників галузі, працівників Національного фармацевтичного університету, Ігор Терехов підкреслив, що пишається тим, що в Харкові є такий заклад. І дуже багато ви робите сьогодні для того, щоб студенти навчалися. Так, на жаль, сьогодні навчання онлайн, але ми віримо в те, що незабаром наші студенти будуть в аудиторії, і ви будете викладати їм віч на віч. І я дуже хочу, щоб якнайшвидше все було. А те, що фармація у Харкові є пріоритетом, це ми розуміємо. Є наша виробнича потужність фармації, якими ми теж пишаємося. І завдяки вам розробляються нові ліки, завдяки вам рятують наші лікарі життя і військових, і цивільних, і всіх наших українців. Працівники фармації Харківщини яскраво проявили себе під час супротиву російському вторгненню. З перших днів війни забезпечували ліками мешканців навіть тих районів, де було небезпечно знаходитись. І це теж вагомий внесок в загальну справу – наближення перемоги. Ви знаєте, сьогодні хочу вас привітати і особливо подякувати за ваших вихованців. Як тільки деокуповуються території і були деокуповані в Харківській області, перші, хто там з'являвся, це аптечні заклади, або аптечні пункти. Тобто ці люди, які були на самій-самій передовій. І крім професійного, що вони несли до населення, вони ще несли свої особисті людські якості. Поспілкуватися, підтримати, допомогти. І цьому всьому навчили ви. З нагоди свята лунало багато теплих слів, привітань і подяк. Низка працівників Харківського національного фармацевтичного університету на чолі з керівником Аллою Котвіцькою були відзначені почесними грамотами та подяками. Символом нашої професії можна вважати в тому числі і ваги. Поміж усіх побажань, поміж усіх привітань. Я хочу побажати нам усім виважених рішень. Я хочу побажати нам усім рівноваги. Я хочу побажати нам усім бути щасливими в своїй професії. Зістягнемось. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Андрій Паколов. Харків новини.